Мурал з запорізьким козаком з'явився в Хортицькому районі міста. Над його створенням працювали троє художників. Один з них, Денис Антюхов, каже, стінописом прикрасили паркан біля однієї з багатоповерхівок, аби підтримати патріотичний дух запоріжців та українських військових. Розмір муралу десь 50 квадратних метрів, може трошки більше, тому що він такої непропорціональної форми. Ми загрунтували, ми зашпаклювали, потім повністю закатали фон і вже потім малювали самого козака і текст. Серед художників – 60-річний Микола Перепелиця. Два місяці тому чоловік приїхав до Запоріжжя з Новомиколаївки Запорізького району, яку обстрілюють російські військові. Розповідає, намалювати новий мурал запропонували йому знайомі художники, тож без вагань погодився. Тільки предложили мені, я так, де рисувати, давайте, я за, краски купили, кісті в мене були, ну кісті, клей, це там. Створювали мурал понад місяць, використавши 20 літрів синьої та 5 літрів жовтої фарби. Ще трьома кольорами зобразили козака, розповідає художник. Я до темна була, не йде картина, не йде, а була йде. Мене пам'ятаю, вже темно, ну, освіщення, а люди, та що ти тут, а мені, а воно пішло. Тож була стіна як оця, некрасива така, тепер, да, їдуть і машинами мені. Денис Антюхов каже, окрім запорізького козака, створили понад 10 муралів у Хортицькому районі міста. Це був марка «Руський воєнний корабель», це була «Мрія», наш самий великий літак, це був «Пес-патрон», це були дівчинка у нас, яка обіймає Україну і каже, що у нас територія 603 тисячі квадратних метрів. Ще були військові, які підіймають флаг. І ще у нас був такий малюнок, теж військовий на фоні Запоріжжя, на фоні Хортиці, теж тримає дівчину і прапор України. До Дня міста, що відзначатимуть 14 жовтня, каже Денис, планують розмалювати літери Дніпрогесу. Для цього нині беруть дозвіл в міській раді. Олена Лисенко, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.